15 населених пунктів обстріляли росіяни напередодні на Слобожанському та Куп'янському напрямках, а в районі Бударків на Куп'янщині завдали авіаційного удару. Більше про ситуацію в регіоні розкаже наша кореспондентка у Харкові Світлана Шакера. Вона зі студією наживо. Вітаю, колего. Які новини маєш? Вітаю, Лілю. За минулу добу на Харківщині через ворожі обстріли постраждалих зафіксовано не було. Втім, рятувальники боролися із наслідками ворожих ударів. Так, у селі Глушківка на лівому березі річки Оскіл, це Куп'янський район. Окупанти обстріляли місцевість, через це загорівся місцевий ліс. Рятувальники під загрозою повторних обстрілів загасили полум'я, врятували ліс. А в селі Одноробівка Золочівської громади в полі під час робіт на протитанковій міні підірвався трактор місцевого фермерського господарства. Тракторист, на щастя, не постраждав, постраждала лише техніка. І за минулу добу це вже другий подібний випадок. Прошу послухати пряму мову рятувальників. Поблизу села Явірська Балаклійської громади Ізюмського району під час проведення польових робіт підірвався фермерський трактор марки Т-150 на протитанковій міні. Цей трактор керувався дистанційно, тому жертв та постраждалих не було. Ще раз хочемо звернутися до усіх мешканців Харківської області, до всіх фермерів, не обстежувати і не приймати участь у польових робітах, поки сапери не обстежать дану територію. Наразі 40% Харківщини забруднені вибухонебезпечними предметами. Такі дані навів після вчорашнього візиту очільник МВС Ігор Клименко. Рятувальники вже знищили 76,5 тисяч вибухонебезпечних предметів, але роботи ще дуже багато. Такі маємо новини на цю хвилину. Лілю, тобі слово. Дякую, колего. Наша кореспондентка Світлана Шакера наживо з Харкова розказала про безпекову ситуацію в області.